людей продолжают эвакуировать. Вот мы видим женщина, которая, несколько женщин, которые рядом с подъездом находятся, они, видимо, пока на эвакуацию не соглашаются. Здравствуйте. А вы почему не выезжаете? Чому не виїжджаємо? Тому що це наш дім, тому що ми хочемо тут жити, хочемо без рашок, хочемо, щоб все це закінчилося, і нам хочеться тут бути. Зараз вирішується також вопрос. Только що був вистріл, і где-то рядышком от прилетів, поэтому я думаю, що ми зараз зайдемо ближе к під'їзду. Где-то рядышком упав только що снаряд, несмотря на те, що відбувається евакуація, Херсон обстрілюється зі сторони російської артилерії. Так от, зараз вирішується вопрос з гуманітарною допомогою, а також з їдою. Свистить. Вот можете сейчас обратить внимание, что вот идет эвакуация и обстреливается город.